Вітаю, друзі! Це програма «Добрий день, ми з Запоріжжя». Це програма, де ми спілкуємося з нашими чудовими гостями на різні цікаві теми. Тож сьогодні у нас у студії мій співведучий, мій безпосередній керівник, головний редактор програм Валентин Терлецький, я її ведуча. Вітаю. Катерина Слатвінська. І сьогодні у нас у студії в гостях два чудових молодих парубки, актори муніципального театру «Дім актора» Андрій Лятуринський та Андрій Верман. Вітаємо вас, хлопці. Вітаємо. Тож, хотілося б розпочати, поговорити з вами про якісь цікаві новини. Тож, Валентине, розпочнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, що нового у вас відбувається? Все правильно, на те і співведучий, щоб з нього починати якраз з новин. У нас сьогодні така творча кампанія, і хочеться... І четверг, насправді, четверг – це дуже творчий день, бо попереду вікенд. Так. І я з себе почну. Ну, у мене теж є новини на творчому такому напрямку. Діяльності музичний. І знову ж таки, колись я вже анонсував це, що моя група «Декаданс», так, вона в такому зараз форматі працює, на жаль, через різні драматичні і трагічні обставини, але такий студійно-альбомний варіант, і от ми вже готові. Перед Новим роком, колись я це так трішки так окреслив цей напрямок, але от вже на порозі виходу новий наш альбом. Причому це так получається, так стається, що це 10-й ювілейний такий альбом, і він має назву «Нове життя», така символічна назва, і вже от... Прямо кажу, що от прямо в ці вихідні, якраз в цей вікенд буде якраз публікація цього альбому на різних майданчиках в інтернеті, так, і готова вже все під ключ, і обкладинка, і сама музика, там 11 композицій, 11 пісень. Трішки розкажу, що це таке за альбом. Він не має якоїсь концепції, як от музиканти готують там спеціально якусь збірну, точніше таку заплановану добірку пісень, які там зв'язані одним якимось ідеєю чи концепцією. А це ні. Це різні роки, різні з різних програм наші пісні, але які були записані і в різний час на студіях, знову ж таки, на різних. А тепер ми звели це все в один, так сказати, от, диск, альбом. І там «Нове життя» – це пісня така головна буде, і символічна назва. І я так думаю, що от я сам слухаю, багато слухав ці пісні, акт прийомки передачі відбувався з нашим саунд-продюсером Дмитром Гуляковим, який доклав дуже багато зусиль, і завдяки якому, і ще режисеру Антону Ворожцову, цей альбом от зараз через день, я ще не знаю коли, але цього вікенду він з'явиться на оцих стрімінгових різних майданчиках. І я хочу їм подякувати, і всім нашим рідним, всім, хто був поруч. І, звичайно, ми присвячуємо цей альбом пам'яті нашого головного композитора, гітариста Володі Кондратенка, який минулого року, уже позаминулого року пішов в життя. І саме він, його зусиллями, цей альбом, всі композиції були створені і записані. І він, як і композитор, там був і співав навіть двох композиціях. І я так думаю, що для всіх, хто пам'ятає, любить «Декаданс», це буде приємним сюрпризом. Я слухав ці пісні, і я чесно скажу, мені здається, що це один з наших все-таки найкращих альбомів. Отак. Чудово. Валентина, вітаємо, скажіть, будь ласка, як давно ви ведете свою музичну діяльність? Ну, група ця моя, так, я її заснував, ще будучи в 11 класі, коли я вчився, і страшно сказати, це давно було. Ну, я завжди казав, що от останніми там якимись роками, що «Декаданс» – це одна з найстаріших в Україні діючих рок-груп, рік її заснування – 92-й. Тобто більше 30 років ми були на сцені. На жаль, зараз, я ж кажу, в зв'язку з
певними обставинами група не виступає, не концертує, бо її фактично в складу нема зараз, але отаке студійне життя ми вирішили таким чином продовжувати і не закривати цю діяльність. Це моє дітище. І, напевно, от знову ж таки, слухаючи ці композиції, в наш зараз такий складний, важкий, темний час, я розумію, що не дарма я цим займався стільки років, стільки душі, часу, коштів, засобів було вкладено в музику, і вона радує. Тобто це є от той обмін енергіями, який наша група готова вже от днями надати всім, хто нас пам'ятає. Чудово. Тобто цими вихідними у вас вийде альбом, я так розумію, правильно? Так, 10-й альбом в історії Чудово. Групи. Тобто, а де можна буде, от, чи треба підписатися на ваші соцмережі, щоб слідкувати? Є соцмережі, знову ж таки, Instagram, Facebook, є YouTube-сторінка, все це можна підписати, знайти, і там я стежу за тим, щоб вчасно новини різні подавалися і звучали. Так що ми обов'язково, як тільки він буде опублікований, я всі посилання виклав на всіх сторінках. Чудово. Тож, друзі, обов'язково підписуйтесь і не прогавте цей чудовий момент у соцмережах. Так. Ну то що, хлопці, тепер перейдемо до вас. Розповідайте тепер ви, як ваші справи. Можна ще сказати, просто коли я був малий, я завжди пам'ятаю групу «Декаданс». Мені зараз дуже приємно, що ми зараз з вами сидимо за одним столом. Вау. І виходить 10-й. Це чудово. Я реально от пам'ятаю, от, ну я ще в школу ходив, і от... Яка група Запоріжжя, ви там, ви знаєте? Декаданс. Декаданс, я знаю цю групу. Дуже приємно мені, що ви бачите. До речі, в мене є одне маленьке питання. Чому саме така назва? Що вона символізує у вас? Чому ви саме таку назву обрали для гурту? Вона насправді не несе теж ніякої концепції. Це просто, і це не перша назва була колективу, але коли ми вчергово вирішили, нам не подобались ці назви, які в нас там перші були. І це ми вже вчилися на філфаці, основна так наш кістяк. І були в той час такі, нам подобалася течія оця в мистецтві декаданська така, це в поезії, там, в різному мистецтві. Але насправді, коли от ми знову підбирали нову назву, і це була така гра слів «декаданс», там, там «Дім культури танців», але це насправді потім трансформувалося в єдине слово, нам воно сподобалось, просто красиво звучить, за ним є певний напрямок в мистецтві світовому, і от так затвердили, і так лишилось. Прикольно, чудово. Ну, діліться тепер ви, хлопці, новинами, давайте. Ну, давайте зараз розкажемо, що у нас відбувається. У нас нещодавно відбулася прем'єра у театрі «Лабораторії ВІ», який входить до складу театру «Дому актора» театральної платформи. Називається він «Самотній захід». Автор п'єси – відомий ірландський режисер, продюсер, сценарист Мартін Макдона. Так, прикольно. Так, і тому ми саме сьогодні, Міжнародний день ірландського віскі, прийшли вас запросити на виставу, яка буде 10 та 11 числа, от вже післязавтра, тож треба приходити дивитися. Так, друзі, мало того, що нас запрошують на виставу, так ви ще й сьогодні обов'язково завітайте до пабу випити ірландський віскі, бо сьогодні Міжнародний день віскі. Чудове свято. Так. Чомусь у нас на столі нема, може під столом. Треба, ми не будемо показувати. Свято ж. Так, ну добре, розкажіть, будь ласка, про цю виставу. Взагалі, от що у вас було цікавого, який ви новий досвід отримали для себе, які ролі ви виконуєте в цій виставі? От що цікавого ви отримали? Особисто ми чи глядачі? Ви. Спочатку ви як актори, а потім дійдемо ще до глядачів. Ти почнеш? Та ні, давай я. Ну, добре. Розкажу історію. Починається, розповідається про двох братів. Так. Двох рідних братів. І вони живуть в одному домі і завжди сваряться. Через все. Через чіпси, через плиту, через якісь дрібниці. І завжди у них сварки відбуваються. І ще в цій п'єсі є священник, якого навіть ім'я ніхто не пам'ятає. Його завжди по-різному називають, і він завжди на це ображається. Так все зав'язується. Взагалі це чорна комедія. Тобто, хто любить жанр чорної комедії, деякі люди не розуміють, що таке чорна комедія. Вони приходять, наче воно і смішно, і не смішно, вони але не знають, і не чи зрозуміло. Ні, воно зрозуміло, просто чи можна з таких речей сміятися. А от у чорній комедії, в принципі, ж це і є такий жанр. Там можна сміятися і треба сміятися.
От, і ну, чим вона завершиться, я вам не буду розповідати, але дуже цікаво і неоднозначно, тому що дехто приходить, дивиться, йому, наприклад, важко, вони кажуть, ну, я не знаю, театр, але ж театр – це не тільки якісь легкі комедії. Угу. Театр заставляє думати, і саме ця п'єса, от багато людей, хто приходить, дуже багато позитивних відгуків, і вони всі кажуть, що я замислився, реально я замислився, тому що… Дехто навіть сказав, що після цієї вистави мені хочеться жити. Мені хочеться жити і щось робити. Навіть так? Так, так, так. Була жіночка, пам'ятаєш, яка приходила на здачі? Та, була така дія. Так, так, так. Тобто, що ти хочеш додати? А що додати? Сюжет розповів, там питали, ні, що сюжет. У нас цікаво. А це ви братів граєте? Так, так, так. Так, так, так. Ага. Так. Ну, насправді ви не дуже схожі так на братів, але... От так воно і не рідні. Ні, ну чому? Вони бородані обидва. Тільки один з рудою бородою, інший з чорною. Він просто підфарбовується, насправді. Там просто незрозуміло, там про маму ніхто не розповідає. Можливо, у них різні мами були. Можливо, але от Катерина цікаве зауваження таке, каже, ну як бород є, значить, брати. Що значить жінка? Ніколи на обличчі не мала насолоди носити оце волосся, яке насправді воно не тільки прикрашає, це так жінкам здається, що прикрашає, воно ще й практичні функції так має, зігріває. Воно ж насправді що, щоб душа була споріднена, то наш, мабуть, виходить. Слухайте, ну розкажіть от про свій досвід. От я так розумію, ви вперше працювали з режисером Віктором Васильовичем Поповим. От поділіться своїми враженнями з роботою з цим режисером, тобто що нового, чи можливо він вас якось надихнув на щось, якісь експерименти, можливо якісь складнощі в роботі були? Ну, я скажу, що я дуже радий був працювати з Віктором Васильовичем, угу. Тому що я дуже давно чекав на такого режисера. Ну, так. От серйозно, тому що... А тепер, будь ласка, поподробніше. Зараз розповім. Просто... Цей режисер, він вже знає, що він хоче від актора. Uh-huh. Тобто, коли ми прийшли на першу репетицію, у нас вже майже всі декорації стояли. Uh-huh. На першій репетиції я був дуже здивований. Тобто, ми прийшли, все стоїть. І він знає, який реквізит тобі потрібно, що треба одягати, який костюм в тебе буде. Uh-huh. І мені було дуже легко. Мені не потрібно було це все вигадувати собі. Я б навіть сказав, що це перше в кар'єрі, мабуть, і твоєї, і моєї. Да. Ну, ми відкриємо тайну, ми там займалися Васюком Червоною ротою, до речі, буде теж 23 березня, приходить обов'язково до філармонії. І ми якось все здали, відіграли виставу, приїжджаємо в театр Віна Хортицю, заходимо, там вже стоїть. Він такий, ну що, вперед. Давайте на сцену. Давайте на сцену. Так, знаєте, поїхали. Поїхали. І все. А якось пішло. І вистава ж була за півтора місяці поставлена. За півтора місяці? Така велика вистава, та якось, ну. Дуже тому складно. Можна сказати, що з Поповим дуже легко працювати, йому довіряєш, і він платить тим же, він довіряє акторам, він дозволяє робити оцей конект між собою і просто так от випльовувати гарний проєкт. Тобто він все знає, але не диктатор. Ні. Він, якби він не диктатор, але він потребує, щоб... Ні. Зовсім ні. Він потребує, щоб ти зробив, щоб тебе наштовхнути. Тобто він знає, що він хоче, але щоб ти до цього дійшов, він тебе підштовхує. Угу. І потім ти такий спочатку ти психуєш, ти не розумієш, ну що ти там так хочеш від мене. А потім проходить якийсь час, і ти розумієш, а так ось воно складається якось цього, і випливає фінал. Фінал, до речі, у нас не по п'єсі, скажу одразу. Це фінал альтернативний, який був придуманий вже в ході репетицій. Угу. Тому що Віктор Васильович так і сказав, що ви одного разу так зіграли на прогоні фінал, що я побачив, що він має ось так закінчитися. Mm-hmm. Тобто в п'єсі фіналу цього немає. Mm-hmm. І люди, які дивилися, приходили мої друзі, знайомі, вони, які не читали п'єсу, вони сказали, що а ми навіть і не зрозуміли, що цього фіналу нема. Це було дуже логічно. От реально, це було настільки логічно і в стилі Мартіна Макдони, що я навіть, ну, просто навіть і не зрозумів. Коротше, одним словом, ми задоволені. Ну. Чудово. Наскільки я знаю, вистава триває 3 години. Так. Чи не втомлюєтеся ви стільки працювати 3 години? І чи не втомлюється глядач від того, що настільки довга вистава? Чи все ж таки є якась інтрига, що люди сидять до останнього і чекають, чим же все закінчиться?
Ну, там... Слухайте, насправді це ж має театру. Ну, щоб висідити, ну, все це. Якщо згадати, як все починалося ще тоді в Древній Греції, там по два дні гралися вистави. Ну, тобто, да, чому б ні? Точно. Тому потроху будемо привчати нашого глядача, щоб він двох днів. Буде марафон. Багатосерійні вистави. Театральний марафон. Ні, насправді, ну, я гадаю, що це перш за все і наша робота, ну, щоб і робота режисера, щоб глядач висіджував. Ну, я гадаю, що, ну, кожному глядачу, мабуть, і цікаво потрапити до такого вистави, яка, ага, типу, задовго, я, мабуть, піду в антракт, а потім починається антракт. Та ні, ні, а що ж далі? Тому, я думаю, все можливо. І... Чудово, це прикольно. От поділіться, які от враження були в людей, от чи підходили вони до вас одразу після вистави, там казали свої якісь відгуки чи побажання? Ну, я скажу, що... В кінці, коли ми виходили вже на Уклін, ніхто не виходив, не було такого. Люди стояли, просто стоячи аплодували, і, а ми, навіть мені було якось ніякого, я не знав, що мені робити. Чи кланятися, чи вже йти, чи залишатися. Люди просто стоять, у декого сльози на очах, і люди просто стоять отак от і аплодують. А і я, все. Я кажу, ідемо чи не йдемо, і ми з ким, ми не знаємо, що робити. І ми оце останній раз, коли грали, такі, йдемо, ходімо, і там... Режисер такий, стоять! Поверніться! Давай назад! Поверніться! Правильно, поверніться. До речі, режисер Геннадій Петрович Широченко завжди любить згадувати про те, що люди раніше кланялися і по 20, і по 30 разів, доки люди хлопали, не уходили. Що завіса опускалася, знову піднімалися, люди знову виходили і аплодували, продовжували акторам. Це, тому це чудово. Велика дяка нашому глядачу, тому що в нас, ну, дуже крутий, найкращий глядач, і дуже приємно для нього робити. Взагалі дуже приємно. І от тому ми і не втомлюємося три години, ми це робимо. Ну, для навіть вас. Ти не розумієш, як вони пролітають. Тобто тобі здається, ну, ти знаєш просто, що за чим, як воно закінчиться, глядач не знає. І тут немає навіть питання, чи довго це, чи недовго. Якщо це цікаво, то неважливо, скільки воно йде. Воно може йти і 3, і 4 години, але реально ми бачили перший акт, всі кажуть, ну, перший акт, він от іде так плавно, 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 а от другий прям взагалі. Ну, от, а ми ж кажемо, ну, а без першого акту не буде другого, і навпаки, без другого не буде першого. Тут все починається, а розв'язка вже в кінці. Ну, і я так розумію, що воно поступово пояснює, що відбувається і що буде далі. Так, спочатку ти можеш просто не зрозуміти, а в чому сенс, хто ці люди, що вони роблять. А в кінці, от саме цікаве в кінці. Тому обов'язково треба дивитися до кінця. А вас троє на сцені? Ні, нас четверо. Четверо. Тобто три години на чотирьох у вас. Так. А я давно, це ж знову на Хортиці, на Хортиці, так. Це одне з, насправді, найатмосферніших місць саме таких культурних, де я взагалі бував. І, зокрема, там є своя... Я дуже радий, насправді, що відродилися. Давно ж не було саме на Хортиці вистав. Ну, так. Там ремонти були, ще щось. Я дуже радий, що і дійсно запрошую всіх запоріжців, а і гостей міста, хто ще не був, обов'язково там саме місце таке благословенне. І плюс там завжди творча аура. Тобто я гарантую, що відпочинок дійсно відбудеться, плюс гарна вистава. А ще і природа надихає. Да. Хортиця. Треба йти. Поруч Дніпро. Свіже повітря. Так, свіже повітря. Тож, друзі, обов'язково не пропустіть вже цими вихідними 10 та 11 лютого. У Театрі Вій відбудеться прем'єрні покази вистави «Самотній захід». Режисер Віктор Васильович Попов. А в котрій годині? О 16. О 16.00. Тож... В суботу і в неділю. І в суботу, і в неділю. І можна ще додам, що наступні покази цієї вистави поки що невідомо, коли будуть. Тому всіх запрошую саме цими вихідними 10-11 приходьте. Якщо квитки вже немає, приходьте, ми поставимо стільчики. В нас ще є. Так, ми все одно знайдемо, куди вас посадити. Тож, друзі, обов'язково не прогавте це, а сходіть і насолодіться культурними вихідними своїми. Ну, слухайте, хлопці, у нас є така чудова рубрика, як новини. Тож пропоную вам перейти до новин, поговорити на ще цікаві теми. І, до речі, теж така дуже цікава новина, музична, театральна, мистецька, про те, що вчені довели, що Моцарт допомагає при епілепсії. Точніше, одна з частин сонати для двох фортепіано «Ре мажор».
Досвід проводився в західній лікарні Торонто протягом року. Добровольців, які страждають епілептичними нападами, розділили на дві групи. Кожній з них щодня протягом 3 місяців давали прослуховувати один з уривків сонати Моцарта або якусь іншу музику. Після супровід змінювали, і учасники експерименту вели щоденник здоров'я, в який вносили зміни самопочуття і фіксували свої напади. Підтвердилось, що один з таких уривків сонати скорочує число епілептичних нападів на 35%. От що ви думаєте з цього приводу? Ну, я, чесно, знав про такі експерименти, це ж уже не перший. Раніше дуже там хизувалися, я не пам'ятаю, по-моєму, в Австрії, це ще було в 90-х роках, там вводили експерименти в корівниках, де оце масові удої корів, вони під їм включали класичну музику, зокрема і Моцарта, угу. Так, і вони давали підвищений там вдвічі, по-моєму, цей молоко. І кажуть, що молоко смачніше було. Тобто класична музика, ну, звісно, це дійсно одне з найкращих, що людство продукувало за цей угу. час. І Моцарт, зокрема. І я так думаю, що і лікування хвороб за цим теж майбутнє є. Це правильні шляхи для медицини, я так думаю. Ну, я думаю, що хлопці ще й підтримують стосовно того, що театр – це теж як арт-терапія, яка лікує. Звичайно. Що можна отримати якісь незабутні емоції, незабутні враження, відпочити і поспілкуватися безпосередньо. Так, надихнутися. І поспілкуватися з акторами вживу. Це мистецтво театру, це те, така велика можливість і... Це таке обмін енергії. Я скажу, навіть театр лікує не тільки там глядача і душу, акторів теж лікує. Бо ти виходиш на сцену, в тебе там поперек, там артрит, там ще щось заклинуло, режисерське. Треба. Заклинуло, але все одно продовжує працювати. Да. Так, згодна. Я скажу, що я десь бачив, ще коли готують, включають класичну музику. Mm-hmm. Не знаю, може Моцарта чи не Моцарта. А от стосовно себе особисто, скажу, що мені Моцарт допоміг народитися. Серйозно? Тому що моя мама, коли лежала у роддомі, вона читала книгу про Моцарта. Ага. І я народився. Тобто Моцарт допоміг мені народитися. Музика не звучала. А це був пологовий будинок за філармонією. Тобто музика була поруч. І філармонія, і Моцарт. І ще й мама книжку цікаво читала про Моцарта. Вона потім каже, я її знайду, вона через багато-багато років її знайшла і ще раз перечитала. І знову народився. Брат. Ні, ну, хіба що. Така цікава історія про Моцарта була. Так. Ну, слухайте, є ще одна така цікавенька новина. У застосунку «Повітряна тривога» з'явилися сповіщення про різні типи загроз. Про це повідомили у блозі компанії Ajax Systems, яка є одним із його розробників. У версії 5.2 додано можливість отримувати важливі сповіщення від ОВА та Цивільного захисту України про різні типи небезпек, стихійні лиха та інструкції щодо подальших дій у таких ситуаціях. Оновлення вже доступне для користувачів iOS та Android. Окрім звукових сповіщень, застосунок також надсилає текстові повідомлення з рекомендаціями дій. Хлопці, чи використовуєте ви застосунок «Повітряна тривога»? Чесно сказати, я ні. У мене є телеграм-канали, де я дивлюсь, коли тривога, всі сповіщення там. Не знаю, просто мені здається, це, звісно, погано, але ми вже звикли до цього. Угу. До постійних тривог, до постійних цих... Коли їх так багато, то так вже... І просто, я не знаю... Не реагуєш інколи навіть. Хочеться їх якось трішки обмежити, що застосунки – це добре і корисно, але іноді вони все ж таки тобі... Підсилюють твою тривогу. Так, і окремі рази нагадують тобі про це. Ні, але насправді, от в мене застосунок є, але я вимкнув сповіщення, але я думаю, що це дуже крута ідея, тому що, все одно знати десь якось себе внутрішньо теж може заспокоювати. Угу. Ну, як то не було, дивимось ми чи не дивимося, але іноді так листаєш, так і побачиш, такий, все-таки якось я відреагую на це. Було б ще, знаєте, мені здається, ще круто, якщо б додали твою геопозицію, наприклад, і от тобі сповіщення приходить і показує, куди тобі треба бігти найближче укриття, наприклад. Укриття. От там
ракети чи ще щось. От біжіть туди, там ти вмикаєш свою позицію, і все. І ти знаєш, куди тобі бігти. Ну, бо да, людина дійсно може бути в паніці, і просто, якщо там не, не дай Боже, якісь обстріли. Класна ідея, слушна, треба запатентувати. Треба запатентувати. Можливо, вже таке є, просто я не знаю. Ні, шановні розробники, будь ласка, додайте у застосунок «Повітряна тривога» ще інформацію про те, де можна знайти найближче укриття. Ми будемо вам дуже за це вдячні. І роялті за номером я потім залишу. Номер картки ми вам прийшлемо з цього приводу. А цікаво, у мене у товариша є, ну це ж ці застосунки, просто він змінив на повідомлення і десь скачав, це там дуже є навіть з гумором. І там такий під музику диктор оголошує: шановні друзі, дорога родина, запрошую вас до укриття, бо повітряна тривога. Тобто, скажу так, можна давати сповіщення про повітряну тривогу разом з Моцартом, щоб одразу заспокоювало. Точно, так. Ще й з Моцартом. З гамори, ре-мажор. Да, отримали ще й сигнал повітряної тривоги, але одразу і заспокоїлись, бо ви почули музику Моцарта. Ну, дійсно, справді, класична музика, вона і надихає, і якусь релаксацію додає тобі, якщо іноді от хочеться відпочити і трішки відволіктися. Тому я думаю, що це теж буде дуже гарний, треба запатентувати ці пропозиції стосовно додавання музики. Або, можливо, знаєте, якби людей трішки не лякали, там, увага, повітряна тривога, а більше додали якогось, ну, оптимістичного. Да. Оптимістичного? Ні, ну, я маю на увазі, ну, не те, що там дуже оптимістичного, а в тому плані, що не з острахом, що людина лякається, а більш, якби, такого нейтрального, щоб людина спокійно на це реагувала і не панікувала, і знала, що треба заспокоїтися, бо усюди ж одразу кажуть, якщо ви там почули там десь вибухи, треба заспокоїтись, зібратися докупи і кудись прямувати у найближче укриття. Тому я думаю, що це теж, в принципі, було б логічно для таких застосунків, що не залякувати, а саме в якійсь нейтральній такій атмосфері говорити, попереджати людину, що тоді в неї є можливість зосередитися і спокійно перейти в якісь найближчі укриття. Слухайте, у мене до вас є одне таке питання. Я думаю, що, ну, ви ж як хлопці, я дівчина, мені, в мене не дуже, я, ну, якби, відношусь до теми спорту, от мені цікаво, чи дивитеся ви бокс? І ми якось перед цим в ефірах розмовляли з нашими гостями стосовно боксерського поєдинку Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, який мав відбутися 17 лютого. Так. Але його знову ж таки перенесли. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, я скажу, я бокс завжди дивлюся, але такі дуже центрові бої. Тобто я не це дивлюсь. Це дуже центровий бій. Ну, я не дивлюсь всі, є фанати, які дивляться абсолютно всі бої. Ну, а мені здається, це просто піар-акція і все, рекламна. Щоб зібрати більше розголосу, тобто, щоб підняти ціни на квитки і просто зробити з цього шоу. Тому що я дивлюсь ще багато різних спортивних каналів, і я знаю, там є паверліфтери, які виходять на боксерські ринги, відомі паверліфтери, вони виходять на бій. На що воно їм треба? Просто зробити хайп, заробити гроші, зібрати публіку. І людям це цікаво, коли, наприклад, якийсь спортсмен, який 500 кілограмів піднімає, так, а от подивитись, як він буде боксувати. Отакий, який там важить 250 кілограмів людина. Ну, тобто ти думаєш про те, що це саме така піар-акція? Бізнес. Мені здається, це бізнес. Ну, до речі, тобто класний ролик вони зняли, промо цей перед боєм. Мені так сподобався. Видно і чутно дзвін монет, як то кажуть. Ну, от мені все дорого, все круто і прикольно. Ну, мені сам ролик зайшов, а навіть я впевнений, що людина, яка не цікавиться боксом, після от такого промо принаймні поцікавиться, хто такий Усік і Ф'юрі, і що за ними стоїть, і чому цей взагалі поєдинок так викликає шаленство у світі. Взагалі, ну, все, що зараз привертає до України, власне, увагу, в тому числі і отакі всесвітні, це ж за все чемпіонство там бій, так? Той же, якби ми не ставилися до того Усіка насправді, але оскільки він репрезентує Україну, то це знову ж таки черговий сплеск зацікавленості, так, саме і в тому числі, як живе зараз український спорт, і запорізький спорт, бо в цьому році ще й Олімпійські ігри ж мають відбутися, і багато спортсменів запорізьких, на жаль, там виїхали десь і де-інде тренуються, бо тут нема просто можливостей бази. І оці от проблеми до привернення уваги до
того, як живуть, виживають, чи взагалі готуються наші спортсмени. І знову ж таки, це черговий в цю копілочку української проблеми, це черговий внесок. І в тому числі такі речі, хай з піаром, хай там з перенесенням, але тим не менше. Ну і я скажу так, що піар, реклама, все дуже чудово. Перенос, не перенос боїв, немає значення. Головне, щоб Україна перемогла. Так, але так. Знаєте, що дуже цікаво, це те, що його відтермінували, не зрозуміло на який час. Тобто його перенесли, тому що Тайсон Ф'юрі отримав якесь чи там поранення, щось, якась у нього травма, і саме тому цей бій перенесли, але на невизначений термін. От тому я думаю, що все ж таки стосовно того, що це піар-акція і тому подібне, все ж таки більше спрацьовує. Слухайте, от нещодавно ще відбувся, до речі, про тему України, про просування України у світ, національний відбір на Євробачення. Чи дивилися ви, за кого вболівали, можливо? Ми грали виставу. Чесно, навіть я от потім вже дивився новини, і там купа хейту на цю Альону Джері Хейл. Серйозно? Чому? Ну, не знаю, я чогось там дивився, якісь бали там щось наплутали, хтось був за когось. Чесно, я не дивився, тому що якось... Типу так. В цьому році Євробачення для мене пройшло. Я відправляв цей момент, я от зараз там читаю Інстаграм, Фейсбук, я розумію стільки інформації з цього приводу, і ти розумієш, що таке, СМІ, як воно працює, і такий, та ну ні, а кому вірити? Це треба сісти, вивчити, передивитися, все розібратися всьому, і, напевно, тоді вже можна відповісти. От. Але, тим не менш, знову ж таки, я повертаюся до своєї минулої тези, головне, щоб Україна перемогла. Так, це точно. Так. Тож ми будемо вболівати і за Олександра Усика, і за дівчат на конкурсі Євробачення, щоб Україна обов'язково перемогла. Ми з вами, ми за вас вболіваємо і чекаємо на ваші перемоги. І наших олімпійських гравців, всіх, хто бере участь в Олімпійських іграх, ми теж за них дуже-дуже вболіваємо. Валентина, що ви думаєте з цього приводу? Краще б я б не відповідав, бо в мене до Євробачення дуже здавна таке трішки скептичне ставлення, тому що насправді я знову ж таки перепрошую всіх фанатів, якщо є люди, які, а я знаю, що є, для яких це сенс життя, вони там голосують, б'ються між собою не тільки там в соцмережах, не знаю, це конкурс європейської самодіяльності, так я його завжди називав. В чомусь там є і зірки, звісно, але от щоб от так от прямо люди сваряться між собою, там, я знаю, сім'ї розпадаються через оці друзі пересварюються між собою, що там от через спір там за Євробачення, плюс політичні там є моменти, це само собою. Так, наскільки такі емоції вирують, що мені просто дивно через що. Я вже не кажу про тих артистів, які там виступають, бо переважна більшість це дійсно самодіяльність. На жаль, і українські представники інколи такі бувають, що я насправді не стежу. От. І мені соромно навіть, хоча я теж музикант, але соромно, що я не стежу за творчістю саме оцих от українських музикантів. Тому критикувати не буду. А про сам конкурс скажу, що оцей весь ажіотаж, як на мій погляд, це дуже... перевищено. Це ніж справжня вартість цього конкурсу, цього значення. Знову ж таки, хайп постійний хвостом іде, шлейф оцей в Україні постійно іде хайп. Знову ж таки, там скільки грошей виділили на це Євробачення, краще б вони в інше русло їх в потрібне там спрямували. Не знаю. Якщо людей це відволікає від війни, хоча б на якусь там на день, так? Хай буде, якщо людям так легше. Знаєте, з іншої сторони, я думаю, що треба якось логічно все розподіляти і обов'язково не забувати про захисників і наших захисниць, які виборюють нашу свободу і захищають всю Україну. Тому треба якось знаходити межі зіткнення, що і тут обов'язково просувати. Тому що культура – це теж дуже важливо, що всі міста мають розвиватися, люди мають розвиватися, все одно відвідувати якісь культурні заходи. І культура, в першу чергу, вона є
якби духом народу, духом нації, що це теж дуже важливо. Але треба не забувати про те, що все ж таки у нас в країні війна, допомагати нашим захисникам, робити донати, підтримувати, репостити збори, якщо ви в когось побачили. І я думаю, що ми обов'язково і тут Україна переможе. Ну що, хлопці, у мене ще є для додати вас. Додати можна ще, так, будь ласка, звичайно, поки давай. Ми не закрили цю тему з приводу Євробачення. Я просто свого часу працював на одному відомому українському шоу, співочому, вокальному, музичному. І я теж не розумів, чого ці проходять, ці не проходять, чого цих беруть, цих не беруть, а цей звідки взагалі приїхав, цей взагалі грати не вміє. А потім просто я з часом зрозумів, що головне слово тут – шоу. Це шоу. Євробачення – це те шоу, яке треба робити для людей, щоб вони сварилися, щоб вони кидали гроші. Тобто це не значить, що туди потрапляють найкращі, ну скажімо так. Туди потрапляють люди, які цікаві. Мені здається, от більше це слово підходить – цікаві. Ну, мабуть, і все. Тому треба до цього більш так ставитися. Більш легше відноситись до цього. Ну, я ставлюсь до цього як виплеск емоцій. Якщо це людям потрібно так, то хай буде так. Щоб посваритися. Це теж якась, не знаю, панацея від того мороку, який насправді зараз у нас усіх нас оточує. І це такий виплеск. Там, до речі, у виставі у нас є фраза, коли Андрій каже, добра сварка, вона показує, що людина тобі не байдужа. Тобто, о, цікаво. Каже, ти ж любиш добру сварку, так що нехай сваряться по-доброму. Особливо з боксом. З боксом. Так, ну що, хлопці, давайте ще до новин. Є одна дуже цікава новина. У Дії з'явиться можливість укласти шлюб онлайн, навіть із відеозв'язком. За словами віце-прем'єр-міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, нова послуга буде цілком безпечною та включатиме кілька етапів верифікації. Це дозволить нашим військовим одружитися навіть на відстані. Що ви думаєте з цього приводу? Чи хотіли б ви одружитися у Дії, якщо б от ви знаходились десь далеко від своєї другої половинки? Мені особисто подобається взагалі тема діджиталізації, тому ну це дуже класно. Але я все-таки, ну правильно там сказано, що це абсолютно безпечно. Так, тобто, якщо щось таке створюється, хотілося б переконатися, що воно працює 100%. Щоб не було як з нас відбором на Євробачення, що хтось через Дію зміг проголосувати, і далі є вже питання виникають. Тому ідея взагалі дуже класна. Дуже класно для військових, що вони на відстані можуть здійснити цю свою заповітну мрію та зійтися зі своєю коханою в шлюбі. Тобто, ну я підтримую 100%. Для військових це дуже круто, я теж підтримую. Але головне, щоб, як ти сказав, воно правильно працювало, щоб ти не одружився з кимось іншим, або ще щось. З ботом. Коли-небудь прокидаєшся зранку таким телефон, о, я вже одружений. А я вже одружений. А одружили, навіть не помітили, коли і з ким. Ну, щоб такого не було. Це, до речі, для військових саме собою, але ж багато людей зараз там розкидала по світу. І це може з-за кордону, якщо там є така функція, так теж одружитися. Головне, щоб ще й була функція. Це розлучитися. Ну, тобто, додали функцію одружитися. Поки що одну. Так, а потім, може, ще й додадуть функцію, що треба, що можна навіть онлайн розлучитися із відеозв'язком, як зараз впроваджують саме шлюб з онлайн відеозв'язком. Тому має я бути думаю, паритет. Так, так, так. Якщо одружилися, то можна і розлучитися так само. Головне не вводити функцію сварка онлайн. Це не треба. Лише кохання. Я думаю, що тоді Дія взагалі буде зависати, як і з нацвідбором, що тоді всі будуть одне з одним сваритися, і це ну, буде... Для цього є інші соціальні мережі. Так, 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 так. Я згодна з вами. Слухайте, у мене ще, я, до речі, якось читала одну таку цікаву новину. Мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Вона така трішки кумедна. Прочитала я її досить випадково про те, що в Італії ведмідь ходив в одному місці Італії до пекарні. Там випікали печиво. І він у смітнику знаходив це печиво, їв, його вивозили дуже далеко за межі, кудись там в гори. Але він повертався знову. От що ви думаєте от з цього приводу? От мені просто цікаво, от, стосовно мотивації ведмідя, що його вивозили аж дуже-дуже далеко, але він все одно повертався. Це реклама печива, може бути. Значить, смачне італійське печиво. Цікаво, цікаво інше, навіщо його викидали в смітник? От, ну, можливо, питання. Там якісь, ну, саме недоїдки там якісь були, але вона, мабуть, цей смітник був саме біля пекарні. І там ще була дуже цікава така новина, що він розгромив цю пекарню, що він заліз аж
аж до пекарні, там з'їв це печиво, його вивезли там за 3-9 земель, але він все одно повернувся, і неоднократно він приходив, повертався до цієї пекарні. Ну, що я можу сказати? Це показник того, яким треба бути цілеспрямованим. І вмотивованим, правда? Якщо... У мене тут просто питання, а цей ведмідь звідки взагалі? Італійський ведмідь чи інший ведмідь? Ну, скоріш за все, я думаю, що італійський. Ну, якщо італійський, то він молодець. Ласунчик. Тобі що, для ведмедика шкода цього печива? Щось печу. Мені це все попахує теж піаром тої ведмідь. Ну, є просто, Ні, я більше хотіла, ну, якби згадала цю історію про те, що саме треба бути, ну, дуже вмотивованим. Якщо у вас на перший раз щось не вдалося, ви не змогли зробити там, да, то не треба зупинятися, а треба як оцей ведмідь. Будь-як ведмідь. Одно... Так, все одно треба, печиво, фірми такої, все одно треба йти на пролом. Тож, друзі, обов'язково, якщо ви мрієте про щось, хочете там відкрити свій бізнес, досягати якихось нових вершин, обов'язково робіть це. Будьте як цей ведмідь, вмотивованим за своїм печивом. Ідіть, у вас обов'язково все вийде. І ось така цікава історія. Якщо до вас приходить котик або собачка, або ще хтось і просить печиво, пригостіть печивом. Вони теж хочуть печива. Так, і взагалі готуйте. Так. Так, і не забувайте, що зараз в нас ще поки продовжується зима. Не знаємо, зараз у нас поки тепло, потім може бути холодно. Обов'язково, якщо ви маєте можливість, прихистіть до себе безхатніх тварин. Їм буде дуже приємно. Або поділіться з ними якимись непотрібними для вас теплими речами. Ну то що, хлопці, у нас ефір майже добігає кінця. Пропоную поділитися наостанок своїми враженнями, своїми новинами. Ще раз розказати про прем'єру вистави, і ви, Валентина, щоб теж нагадали. Так, давайте. З кого почнемо? Давайте, Валентина, з вас і розпочнемо. Так, ну, новина дуже така музична і насправді радісна від групи «Декаданс». Хто її пам'ятає, на цих вихідних планується, я думаю, що 100% відбудеться публікація, і в соцмережах ми про це повідомимо, публікація нового альбому групи «Декаданс», який символічну назву має «Нове життя». Там 11 різнопланових композицій, вони всі драйвові, такі дуже світлі, такі заряджені на, от цікаво, що так позитивно, так. Слухайте, качайте, насолоджуйтесь, згадуйте нашу групу «Декаданс». Так, хлопці, дякую. Ваша черга. Що? З якого Андрія? Добре, давайте з мене. Я скажу, мені було дуже приємно. Дякую, що запросили. У вас дуже крута передача. Спокійна, легка, весела. Балакуча. Балакуча. Те, що полюбляють актори. Балакати багато, сидіти і балакати. Розмовний жанр. Розмовний жанр, так. Хочу запросити усіх глядачів 10 та 11 лютого, вже у ці вихідні, в суботу та неділю. О 16.00. Острів Хортиця, театр «Лабораторія ВІ», вистава «Самотній захід». Приходьте, буде дуже цікаво, я вам це обіцяю. Так, я, напевно, теж скажу дуже дякую за те, що ви нас запросили. Запрошуйте ще, ми залюбки посидімо, побалакаємо. Дуже цікаво подумати про якісь ще там новини. Тому... Про якісь цікаві, так, поговорити. Так, безумовно. Також з приводу запрошення нагадую, що 23 березня у філармонії буде Івасюк «Червона рута» вистава-концерт. Яка вже зібрала, я не знаю, чи не дивився. Березня. Скоріше за все, у 18. Всі питання, як то кажуть, до адміністратора. Добре. Тому приходьте, будемо дуже раді. І будемо добре. Так ходити один до... Давайте ходити один до одного в гості. Особисто я постараюся в неділю прийти, якщо ще є квитки. Так, я думаю, що так. Ми знайдемо обов'язково. Ми там підморгнемо, щоб нам знайшли квиточки. На сцені. Так. На сцені стільчик поставимо. Для особистих гостей за кулісами, щоб було бачно, як працюють актори за кулісами. Так, так, так. До речі, можливо, треба ще стільці ставити, щоб люди могли і поспостерігати за закулісним життям. Це теж завжди дуже цікаво. За додаткову. Так, за додаткову плату. Слухайте, хлопці, ну я теж вам дуже вдячна, що в нас вийшов такий цікавий, плідний, веселий, атмосферний ефір. Дуже дякую, що ви до нас завітали. Шановні глядачі, дуже дякую вам, що ви сьогодні були разом з нами. Це була програма «Добрий день, ми Запоріжжя». Будь ласка, будьте обережні на дорогах, не забувайте донатити і допомагати нашим захисникам і захисницям. Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей!